Вітаю! З вами Юрій Костенко, спеціально для каналу Міновіта Онлайн. Росія збирає Орду. Отак і більше ніяк слід трактувати ті події, які відбуваються нині і відбулися в Казахстані. Ну дивіться. Понад 100 тисяч російських військових знаходилося біля міста Клінці, те, що недалеко від України, Росії, Білорусі. Всі думали, піде атака на Україну, Білорусь анексують, можливо, вдарять на країни Балтії. Ну, бачите, вони роблять як римляни. Якщо показують, що будуть іти спереду, вдарять ззаду. Операція пройшла досить таки швидко, оперативно і блискавично. Буквально за тиждень часу контроль над Казахстаном клан Назарбаєва втік. Повністю втік, перебрався туди, де він награбив гроші. Ось у свій Дубай, там у них є все. Ну і вони втекли. Повністю країну починає контролювати Токаєв. Відповідно, все це буде робитися під російським протекторатом. Водночас Росія за військову допомогу в межах ОКДБ виставила вже рахунок. Рахунок дуже простий. Це, ну, перш за все, друга російська мова. Відміна латинського алфавіту, повернення кирилиці. Друга російська мова офіційна, визнання окупованого Криму Росією. Ну і декілька військових баз в Казахстані, ну для того, щоб ніхто не повставав. Росія починає збирати Орду, почала з Казахстану. Далі підуть всі інші країни Азії. І все буде зроблено швидко і оперативно. Після того, як Росія збере всю Орду, якраз на ту Азію, після того вона вже розбереться із Європою. Ну, такі от плани. А по Казахстану, то ви знаєте, що НАТО, він пришив кобилі рукав, деяку, скажімо так, занепокоєність можуть висловити турки, китайці. Ну, то й все на тому. Кому той Казахстан треба? Нікому. Ніхто не грає в Середній Азії. Тому він втрачений для світової демократії. Ну і по сутню бачимо збільшення чисельності Орди. Як не як 19 мільйонів казахів. Досить таки потужна мобілізаційна сила. Ну і в принципі економічна сила. Адже досить таки сильні розвідані запаси газу, нафти, інших цінних руд. Такі от пиріжки. Все. Підписуйтеся, ставте лайки, коментарі. З вами був Юрій Костенко. Нехай щастить. До нових зустрічей.